Вітаю вас на каналі Бонсай Україна. Мене звати Ярослав Бутенко. Я сьогодні вам продемонструю метод повітряної відводки. Цей фікус Бенджаміна я придбав десь місяць тому, виконав його пересадку в менший горщик, який підходить для формування кореневої системи бонсай. Але це дерево висотою більше, ніж 1,60 м. Для бонсай воно у такому форматі не підходить, тому я вирішив розділити його на декілька дерев для того, щоб не втрачати цінну частину, оскільки товщина стовбура приблизно однакова і не змінюється. Він виглядає як домашній вазон, але не виглядає як бонсай. Для бонсай обов'язково треба, щоб зменшувалася товщина стовбуру. Тоді це виглядає як доросле дерево, якому багато років. Тут досить добре видно товщина стовбура одна, і потім гілка, яка росте майже вертикально, ідеально підходить для того, щоб стати новим стовбуром. Тому цю частину можна було би просто обрізати. Вона по розміру більше, ніж половина розміру дерева. І тому, щоб її не викидати, я зроблю тут повітряну відводку. Тобто зроблю так, щоб тут сформувалися корені без обрізання дерева. І це буде ще одне дерево, яке в майбутньому перетвориться на бонсай. На каналі Бонсай Україна вже є відео про пересадку цього дерева. Якщо ви не дивилися, то раджу подивитися. Також є демонстрація методу повітряної відводки на дереві гібіскус. Тепер продемонструю її на фікусі. В чому полягає метод повітряної відводки? Прорізається частина кори з калюсом шириною приблизно як 2 діаметри гілки, яку ми хочемо укорінити. Потім накладається поліетилен, який заповнюється мохом сфагном. І закривається все. І виходить, що дерево частково продовжує живити цю гілку. Але гілка розуміє, що вона може померти і генерує нові корені на нижній частині. Для того, щоб виконати цю процедуру, нам необхідні мох з фагном, дроти для фіксації, поліетилен, гострий ніж і також бажано укорінювач. Починаємо. Отже, беремо гострий ніж і прорізаємо смужку. По всьому колу. Бачимо активне виділення соку. Це означає, що дерево в активній фазі і здорове. Зробив проріз, тепер знімаю кору.
Тепер задача. Після того, як ми зняли частину кори, задача обмотати гілку поліетиленом в декілька шарів і зафіксувати поліетилен знизу. Фіксацію важливо виконати досить сильно, тобто стяжка має бути тугою, інакше є великий ризик Фіксацію потрібно зробити тугою, інакше є великий ризик, що мох всередині пакету пересохне і укорінення не відбудеться. Тепер розширюємо пакет. Робимо ніби стаканчик. Ось подивіться місце, де я обрізав кору. Тепер я беру зволожую. Беру укорінювач і пензликом наношу на місце вище зрізу, оскільки корені будуть формуватися вище зрізу. Зволожую мох сфагном. Наповнюю пакет. На цьому етапі ці декілька обертів поліетилену, які ми зробили навколо стовбуру, розтягуються і дозволяють наповнити досить сильно. Після того, як я наповнив пакет, потрібно його стягнути, стиснути, утрамбувати зверху і закрити поліетилен зверху. Після цього беремо ще один дріт і також туго
обмотуємо для того, щоб волога у пакеті залишалася. Фактично, неякісне виконання цього етапу може перекреслити всі ваші старання на інших етапах. І роблю сильну стяжку. Також дивіться, ось тут я пропустив. І це місце, де буду висихати. Оскільки я не хочу перемотувати, я заклею тут скотчем. У цьому відео я виконав повітряну відводку на фікусі Бенджаміна. Це досить ефективний метод, який дозволяє знизити ризик помирання гілки, яку ми укорінюємо. І також він дозволяє укорінювати не тоненькі гілочки або пагони однорічні, а укорінювати досить великі гілки, які можуть швидко перетворитися на бонсай. Зараз я виконаю ще одне укорінення вище, для того, щоб зробити з цієї верхньої гілки два бонсай. А для подальшого спостерігання за розвитком цього дерева як бонсай, підписуйтеся на канал. Якщо відео було вам корисним, ставте лайк і рекомендуйте його своїм друзям.